Militer Ukraina dan Rusia memperbarui informasi terbaru dari garis depan konflik 10 September 2023. Menteri Pertahanan Rusia mengucapkan selamat kepada personel militer, veteran, dan pekerja industri pertahanan pada hari Tenmen. Jenderal Angkatan Darat Sergei Shoigu mencatat bahwa tindakan awak kendaraan tempur di zona operasi militer khusus patut mendapat pujian tertinggi. Kapal tanker menunjukkan semangat juang yang tak kenal lelah dalam mencapai tujuan mereka. Pada 10 September 2023, Angkatan Bersenjata Federasi Rusia merayakan Hari Tenmen. Sejarah pasukan lapis baja memiliki banyak halaman heroik. Prajurit tank selalu menunjukkan dedikasi dan keberanian yang tak tertandingi, serta andal menjaga kepentingan tanah air. Generasi pembela tanah air saat ini layak melanjutkan tradisi militer para pendahulunya. Penting untuk dicatat, kontribusi tim perusahaan pertahanan terhadap peralatan teknis Angkatan Bersenjata Federasi Rusia. Fokus perhatian mereka adalah dan tetap menjadi pekerjaan prioritas pada penciptaan dan peningkatan kendaraan lapis baja dengan menggunakan solusi teknis paling modern dan teknologi canggih. Hingga kini belum ada tanda konflik Rusia dan Ukraina akan berakhir. Perkembangan lain dari garis depan konflik Rusia dan Ukraina di tayangan berikut ini. Penerbangan operasional taktis, pasukan rudal dan artileri kelompok pasukan angkatan bersenjata Rusia menggempur prajurit, tenaga kerja dan perangkat keras militer angkatan bersenjata Ukraina di 117 wilayah. Selain itu, stasiun radar pendeteksi dan pelacakan target udara P-18 Ukraina dihancurkan di dekat Lukasevo, wilayah Zaporozhye, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Artileri Rusia juga menghancurkan unit infanteri Ukraina di pinggiran Novomayorsky. Satu persatu unit musuh dinetralkan dengan serangan artileri dipandu drone pengintai. Serangan Rusia menargetkan pos komando dan observasi dari Brigade Mobil Udara ke-77, Mekanis ke-93, Pertahanan Teritorial ke-100, dan Resimen Garda Nasional Ukraina ke-15 di sekitar Spornoye dan Serebrianka, Republik Rakyat Donetsk. Penerbangan Angkatan Laut Rusia mendeteksi dan menghancurkan 3 speedboat Willard buatan AS di Laut Hitam, masing-masing membawa hingga 36 anggota pasukan operasi khusus Ukraina dalam kelompok pendaratan, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Sistem pertahanan udara dan peperangan elektronik menghancurkan dan menekan 42 kendaraan udara tak berawak Ukraina di wilayah Ocheretovatoye, Novoye, Ulyanovka, dan Kharkovo, wilayah Zaporozhye, Ploshchanka, Blogorovka, dan Rubeznoye, Republik Rakyat Lugansk, Spornoye, Soledar, dan Gorlovka, Republik Rakyat Donetsk, Novaya Mayahka, dan Velika Loputika, wilayah Kherson. Pasukan Ukraina menghancurkan artileri berat 2 S-19 Mesta S Rusia setelah 2 drone FPV menyerang di Volodymyrivka, wilayah Luhansk. Pasukan Rusia membawa artileri terlalu dekat ke garis depan di arah Luhansk dengan jarak hanya 3,7 km dari garis depan. Operator drone penyerang brigade terpisah ke-103 pasukan pertahanan teritorial Angkatan Bersenjata Ukraina menghancurkan howitzer artileri 2 C-19 Mesta S milik Rusia. Dalam 24 jam terakhir, lebih dari 30 bentrokan terjadi. Rusia melancarkan 5 serangan rudal dan 87 serangan udara, melakukan 44 serangan dari sistem salvo roket baik terhadap posisi pasukan kita maupun terhadap objek sipil negara kita. Sebagian besar serangan musuh telah berhasil dihalau, menurut komunikasi strategis kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina.
Angkatan Udara Ukraina melakukan 11 serangan di area konsentrasi personel senjata dan peralatan militer musuh. Unit pasukan rudal Ukraina merusak 8 artileri musuh. Angkatan bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 11 September bahwa Rusia total kehilangan 269.219 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 580 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan komunikasi strategis kantor Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga total kehilangan 4.560 tank, 8.767 kendaraan tempur lapis baja, 5.839 sistem artileri, 760 sistem peluncuran roket ganda, 512 sistem pertahanan udara, pesawat terbang 315, helikopter 316, drone 4.628, perahu 19, kendaraan dan tangki bahan bakar 8.370, serta peralatan khusus 877 unit. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia mengatakan, Angkatan Bersenjata Ukraina total kehilangan 467 pesawat dan 248 helikopter, 6.582 kendaraan udara tak berawak, 436 sistem rudal pertahanan udara, 11.773 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.149 kendaraan tempur dilengkapi dengan MLRS, 6.319 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.883 unit perangkat keras militer khusus dihancurkan selama operasi militer khusus. Дорогі українці, українки, наприкінці цього тижня важливо сказати кілька речей. Перше – це фронт. За минулі 7 днів маємо просування вперед на таврійських напрямках є рух, на Бахмутському напрямку є рух. Куп'янський, Лиманський напрямки, Авдіївка, Мар'їнка. Ми там тримаємо позиції. Я дякую всім воїнам, які це забезпечують. Кожного тижня незмінно ініціатива в руках наших воїнів за Україною. Саме український героїзм визначає, як ця війна завершиться. Маємо усі про це пам'ятати. Друге, я хочу подякувати всім нашим людям, які протягом тижня допомагали долати наслідки російських обстрілів і рятували людей. Суми, Дніпропетровська область, Донеччина, міста Одеської області. Дякую вам. Костянтинівка, Донецької області, парамедик Руслан Губанов, лейтенант поліції. Після удару російських терористів рятував поранених, діставав людей з-під завалів. Загалом за час служби врятував вже 82 людини. Дякую, Руслане. Лейтенант поліції Олег Сізов теж працює парамедиком, врятував 153 людини за час служби. Просто уявіть, скільки життів завдячують одній людині. Дякую вам, Олеже. Капітан поліції Олена Василенко виїжджає на місця ударів, документує наслідки обстрілів, допомагає пораненим. Сама потрапила під обстріл, артилерія була поранена, повернулася на службу. Дякую вам, Олена.
І дякую хлопцям, українським рятувальникам, які першими прибули на місце після удару росіян по Костянтинівці, Оринку, пожежний рятувальник Роман Дичко, головний майстер-сержант Денис Суханов, капітан служби цивільного захисту Сергій Чікін. Жорстокий обстріл Кривого Рогу. 1 людина загинула, мої співчуття рідним, 60 поранених. Я дякую кожному і кожній, хто допомагав рятувати людей. А особливо я відзначу Вадима Кочкурду, Євгенія Губу та Владислава Курасова, працівників нашої ДСНС. Хлопці врятували з-під завалів 3 людей. Дякую вам. Відзначу також поліцейських Богдана Коваленка, Валерія Великого. Вони одним із перших прибули на місце удару та почали діставати людей з-під завалів. Суми. Старший лейтенант поліції Ярослав Куць прибув на місце російського обстрілу та швидко загасив вогонь у безпосередній близькості до людей, заблокованих під уламками. Я дякую вам за цю швидкість, Ярославе. Ще відзначу працівників ДСНС Сумської області, сержанти служби цивільного захисту Павло Жук, Ігор Токаренко, полковник служби цивільного захисту Сергій Галат. Дякую вам, хлопці, за те, що рятуєте життя наших людей. Одеська область, місто Ілія, Андрій Носов, Андрій Мосієнко, Андрій Василенко, наші пожежники. Я дякую вам, хлопці. Місто Рені, відзначу поліцейського майора Дениса Бондаренка. Після російської атаки шахедної він врятував 4 людей, надав їм медичну допомогу і доставив в лікарню. Я дякую тобі, Денисе. І також дякую кожному українському лікарю, кожній медичній сестричці, кожному медбрату, усім українським бойовим медикам, які рятують життя наших людей, повертають українцям сили. Це дійсно велика робота, велика. Ще одне сьогодні поблизу міста Часів Яр на Донеччині російські терористи ударили по машині волонтерів. Пряме влучання з ПТРК. Станом на цей час точно відомо, що загинув канадієць Ентоні Ігнат. На жаль, ймовірно, теж загинула іспанка Ема Ігуаль, мої співчуття рідним. Ще 2 волонтерів доставлені в лікарні Дніпра. Це громадянин Німеччини Мавік Рубен та громадянин Швеції Йохан Матіас. Їм надається необхідна допомога. Цей російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх в світі, хто дійсно цінує людське життя і хто бажає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло. Слава усім нашим воїнам, слава усьому нашому народу. Я дякую кожному в світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні! Отмечу, что по ряду важных направлений социально-экономического развития Смоленская область набрала хороший темп. Есть и очевидные успехи. Так, индекс промышленного производства в первом полугодии текущего года составил 111,9%. Это 7-е место по стране. В целом хороший результат. Тем более, что промышленность является наиболее значимым ведущим сектором областной экономики, дает свыше трети валового регионального продукта.